Ми знаходимося на території геофізичної станції. Тросник називається. Значить, тут дуже цікава місцина і дуже файні дерева. І попросимо про це розказати Василя Васильовича Ігнатишина. Він керує цим усім багатством той. Василь Васильович, що це за парк той був? Це, я вам розповім історію, від коли я почав працювати на цій геофізичній станції. У 1985 році я закінчив фізичний факультет і вже мав направлення на роботу в Інститут математики, при якому працювала геофізична партія, яка планувала на Закарпатті проводити геофізичні спостереження, і у них був план побудови таких точок геофізичних, ну, стаціонарних. Ну, по освіті я підходив, і я мав сюди направлення, і я прийшов у 85-му році, коли тут був котлован. Замість цієї станції був котлован, і буквально один рік я працював, допомагав будівельникам і паралельно стажувався, тому що треба було пройти. Строювати собі роботу. Так, я будував собі, я так, і плани були великі, оскільки це була цікава робота, вона була пов'язана саме з землетрусами. Що це за дерева, яка їх висота і який їхній вік, яких мозку, кому вони належали? Це цікаві ці точки, якщо подивитися на карті Закарпаття, то ці точки, вони є не випадкові. Вони знаходяться в так званій сітці, яка має сторони по 30 кілометрів. Тобто це такий оптимальний варіант був для визначення координат землетрусів. Якщо є місцевий землетрус, то по станції, розташовані таким чином, легко могли досліджуватися ці землетруси. Майже всі станції на Закарпатті, де працює наш, це, я хочу відмітити, що це є режимна геофізична станція імені Тараса Зіновича Вербицького, який заклав фундамент цієї партії і цієї геофізичної роботи на Закарпатті. Він підбирав ці місця, вони розташовані в таких унікальних місцях. Це місце, це є парк, бувший панський парк пана Лотора, який тут був місцевим, ну, поміщиком, багатим землевласником і так далі. Є різні версії, що він був там лікар ветеринарний, вони говорять, що він був полковник інженерних військ, але факт, що, на жаль, садиба не зберіглась. Вона була така в стилі поміщицької садиби. Колись там колгосп був, потім дитячі садики, школа була, а потім її розібрали. Хоча на перше планувалося розмістити фізичну станцію там. І територія, це ще пам'ятають старожилих, ті, хто вчилися в цій школі, це був прекрасний парк, вони мали свого садівника, це була така липова алея, на жаль, вітри, буреломи, багато з цих дерев повиламували, були випадки, коли вони з коріння. Вони старі. Бачите, я думаю, що якщо подивитися, що такі самі липи в Ужгороді посаджені десь у 30-х роках, і вони є дуже маленькі біля наших, ну їм, я думаю, більше 100-200 років, якщо не більше. Вони не дуже високі, це особливі липи, і навіть вони цвітуть. Різниця десь 2 тижні, тоді тут аромат липи, бджоли гудуть, прекрасне місце і, ну, таке, будемо говорити, екологічно чисте. Ну, по території ще є багато інших дерев, тому що пан, були тут дерева, сосни виймута, потім у нас тут були магнолії, є у нас унікальне тюльпанове дерево. Ну, я, щоб не путати з цим магнолію, це настояще тулипан фо, воно ще лілідендрон тулипас. Я цікавився, хоча я фізики. Воно дуже велике, там воно знаходиться ззаді. Воно квіте в кінці травня, на початку червня. Гарні бутони, такі тюльпани салатового цвіту. Це прекрасно. І є воно маленьке одне дерево, яке ми пробували їх розсаджувати. І так, і сяк, не вдалося. І от одне дерево самосів. Дуже схожість дуже мала, 1%. Є дуби, клини. Дуже багато є каштанів. Каштани насадили вже в останній період, коли тут піонерські табори були, колгосп мав сувенірний цех. І так, такі. А ці унікальні старі дерева, завезені, ймовірно, з інших місць, вони, в принципі, як
літом, якщо навіть там на дворі спека до 40 градусів, тут завжди прохолода. Mm-hmm. Тут приємно, приємно працювати. І спеціально станцію обирали в такому місці тихому, щоб транспорту не було, не мішали роботі сейсмодатчики. Які там яка, власне, територія цього територія парку? Нам була передана, це десь один гектар. Один гектар, хоча сам парк, він займав більше. Старожили розповідають, що він був до самої Тиси. А там була маленька така дамба, яку сам пан Лотор колись робив. Але нас обмежили одним гектаром, ну така була ситуація, більше не дали. Хоча шкода, бо воно б волося зберегло. Тому що ми все-таки за цим парком пильнуємо і зберігаємо, тому що, ну, бачите, територія закрита, постороннім вхід тут заборонений, тому що і у нас і прилади стоять, і комп'ютерна техніка, і так далі. А ви не думали, що може зробити, це ж може бути якась родзинка, розумієте, для Фанчикова, для Тросника, і може взагалі для Виноградівщини, парк Лотора. Сюди б, може, дійсно і туристи ходили, і, ну, привести його якось до порядку більше, бо я вижу, досить заріс. Так, справа в тому, що штат наш там не дозволяє цього зробити. У нас декілька людей, які одні з них взагалі працюють на півставки. У нас дуже останнім часом, знаєте, Академія наук, це скорочення, економія, у нас телефонного зв'язку немає. У нас немає так, ну, опалення, мізер виділяють, економія електроенергії. Важко стало останнім часом важко. Певно, я вам сказав, що є ще одна станція на території Виноградівського району, це Королево, там унікальна штольня. Стоїть один деформограф, здається, на всю Україну, який реєструє сучасні рухи земної кори, які є важливі для вивчення дуже багатьох прикладних фізичних та геофізичних задач. За картою сейсмічного районування СР-98, така карта, Закарпатська область відноситься до території 7-8 бальних землетрусів. Вважається, що останнім статистика показує, що такі відчутні землетруси відбуваються на території Закарпаття декілька. Від двох, але останнім часом, як ми бачимо, у 2015 році, це липні, 19 липня, коли було зареєстровано серію землетрусів, тільки наша станція зареєструвала 70 землетрусів. Їх, ті станції, які знаходяться ближче до епіцентру, це було в Тячівському районі, зареєстрували цих землетрусів місцевих більше. Їх було 6 таких, які люди відчували, були деякі пошкодження там, маленькі такі тріщини і так далі. Що свідчило, що це землетруси досить такі потужні були, до 5-6 балів. На цього року ми не зареєстрували жодного відчутного місцевого землетрусу, незважаючи на те, що сейсмічність взагалі землі це є, і наша станція дозволяє реєструвати землетруси, які проходять в різних куточках землі. Це таких активних, як Японія, Китай, Середземноморський пояс, дуже багато землетрусів, які приходять до нас з Румунії, з відомого району Вранча. От недавно, коли був землетрус, який відчували, вся Україна відчувала це, який відбувся Вранча. На жаль, ми його не відчували. Прекрасно, що ми його не відчували. Справа в тому, що ми знаходимося по одну сторону Карпат, а Вранч знаходиться, будемо говорити, з південною частиною. І тому енергія, вона не затухла. До нас через цю карпатську систему воно затухла ця енергія, і ми її фактично відчували. Ну, за винятком того, що сейсмічні станції вони записали цю подію.
Таких відчутних землетрусів і було декілька маленьких поштовхів, але то ми знаємо, що на території Закарпаття є декілька таких очагових зон, які періодично, з періодом там 20-30 років, починають активізуватися, але ці землетруси, вони не є сильними. І останні наукові дослідження показують, що більшість із них, це є все-таки, я веду новий термін, наведені землетруси, це землетруси, які готують, це поштовхи, які є результатом підготовки землетрусів, наприклад, тої ж Карпатської системи – Вранча, Балкани, Польща і так далі. Тобто ці землетруси є відгуком тих геомеханічних процесів. Наші землетруси не є глибокі, це є 5-10 кілометрів, і вони не можуть представляти такої загрози для населення. Все це має також періодичність, це ми досліджували. В основному найбільш такі відчутні землетруси, ну, але бачите, ситуація міняється. В основному це землетруси були, які проходили в осінні, жовтні, листопад і грудні. Тобто, якщо провести статистику таких відчутних землетрусів, то найбільше їх проявлялося саме в цей період. Хоча є випадки, коли ці землетруси відбувалися і в квітні, 4 квітня 2013 року, 9 вересня 2013 року. Це такі відчутні землетруси, які відбулися в інших. Землетруси, починаючи з 2014 року, кількість землетрусів росла. Значить, якщо там було декілька землетрусів, то вона вже вимірювала вже 40, 100 і більше землетрусів. Ну, це, будемо говорити, це землетруси, які записують в основному прилади, тобто 1-2 бали. Людина їх, можливо, і не відчути, за винятком тих людей, які проживають на верхніх поверхах багатоповерхівок. Вони можуть, окремі люди можуть відчути. Хочу відмітити, що на даний етап всі станції Карпатського відділення Інституту Карпатського відділення Інституту геофізики, відділу сейсмічності Карпатського регіону Інституту геофізики мають станції, які розроблені нашими вітчизняними розробниками. Це Сергій Тарасович Вербицький. І вони мають таку абревіатуру DAS-05, 06 і так далі. Вони є цифрові станції, вони об'єднані в єдину мережу. Інформація поступає в центр обробки у Львів, де автоматично, ну, і в ручному режимі обробляються ці дані, тому що ви знаєте, що геологічна будова землі неоднорідна. І тому деколи є нев'язки, але які також теоретично у нас вже науковці там займаються, коли ці нев'язки буквально вирішуються. Тобто різні показання? Різні показання не буває, тому що це справа в тому, що от закарпатські землетруси – це своєрідний тип землетрусів. Вони не сильні, вони, магнітуда їх маленька. І є багато землетрусів, от таких, яких прописує сітка Карпатського регіону, не прописуються іншими сейсмічними станціями. Тобто більш такі потужні, вони прописуються. А оці маленькі землетруси малої енергетичного класу, вони можуть і не прописатися. І тому важливість цих геофізичних станцій в тому, що саме ці станції, вони їх реєструють, а значить показують наявність таких сейсмотектонічних процесів, проявом яких є землетрус. Більшість землетрусів відчутних, які ми зареєстрували на території Закарпаття, відбулися в період, в інтервалі підвищених атмосферних опадів. Відповідно, з цим було пов'язано підвищені рівні води в річках, а Тиса – це є основна артерія, в яку впадають інші, вона фактично є індикатором цих гідрогеологічного стану. І в цьому періоді відбувалися місцеві землетруси. Таким чином можна вважати, що гідрогеологічний, так би мовити, фактор впливає на… Це було відмічено і в інших попередніх дослідженнях, які проводилися там в Середній Азії і так далі. Тобто є певний критерій тих кількості опадів, які можуть викликати. Це ми бачимо, аналізуючи деформограми, які ми реєструємо на пункті деформографічних спостережень Королеву. Там у нас є унікальний деформограф, який практично тільки є один на Україні, ще один працює в Береговій.
Мені невідомо про роботу інших. Ми знаємо, що є деформографічні станції у Угорщині, є в Австрії, у Словаччині, а от за більше немає. Тобто ці результати дуже важливі, і саме тому, що ця деформографічна станція знаходиться буквально в зоні Уральського глибинного розлому, який ділить нашу закарпатський внутрішній прогин на такі структури, які за даними геодезичних зйомок показують, одні піднімаються, інші опускаються. А важливість цих підйомів і опускань дуже важлива, тому що вважається, що землетрус, який відбувся в 1965 році, 24 жовтня, в Береговій, в 65 році, його причиною було диференційований рух, різнодиференційований рух частин земної кори, там від берегова до чопа і від чопа від берегова до вілка. Тобто досліджувати такі рухи нам необхідно. Так і це одна із особливостей геодинамічного стану. Це зв'язок гідрогеологічного стану із сейсмічним станом. Ну і ще одна важлива особливість, що ми є, значить, дуже багато землетрусів є і Україна зазнає такого, може зазнати такого впливу землетрусів румунських. Це вранче. Вони глибоко фокусні, вони потужні і вони частіше відбуваються. Ми проводимо метеорологічні спостереження саме у науковому аспекті, тому що вважається, що метеорологічні та інші фактори можуть вплинути на результати наших спостережень. Тобто, і то доведено, що температура має вплив, атмосферний тиск має вплив, опади, рівні ґрунтових вод мають вплив на ці сучасні рухи, які є основним джерелом наших місцевих землетрусів. І спочатку ми використовували метеорологічну станцію М44, яка стояла майже на всіх типових метеорологічних станціях, але вже як нам поставили нову станцію, вона називається «Конрад», вона вже в такому цифровому варіанті працює, але вона є така портативна і вона така компактна, дає нам відомості про зміну атмосферного тиску. Зміну атмосферного тиску, це вже графічно, бачите? Хоча от тут на цьому зображенні цифрові дані, це у графічі. Далі вона дає нам можливість дізнатися про схід сонця, захід сонця, вказує на наявність фаз місяця, бачите, тут є. Температуру повітря вимірює, атмосферний, температуру на дворі, температуру у приміщенні, вологість. На дворі вологість всередині приміщення дає нам дуже точний час, який корелюється. Точка роси. Так, є все, точка роси, воно фіксує мінімальну температуру за певний період, сумує нам опади за весь період спостережень, дає нам напрям вітрів, швидкість вітрів. Це дуже важливо, тому що ці всі фактори певним чином впливають на результати наших спостережень. І от дуже така хороша є в ньому зроблена програма, це все, це є прогноз погоди. Як бачите, сьогодні у нас середа, на дворі так пасмурно, але показує дощ. Це значить, вже за досвідом можна вважати, що завтра, післязавтра у нас може бути дощ. Ага. Воно прогнозує тут певним фактором, там зроблена програма. І воно, я вам скажу, що дуже такий достовірний прогноз. От недавно я навіть не дивлюся ті прогнози погоди, тому що тут можна зразу побачити. Воно вимірює результати спостереження. Завтра косити не треба йти. Так, завтра вже косити не треба йти. Ну, показує дощ, і за тривалістю цих опадів ми зреєструємо все, можемо судитися, чи тривалі ці будуть опади, тому що це фактично дуже хороший такий. Я паралельно працюю за сумісництвом вчителем фізики у Тросницькій загальноосвітній школі, освітній школі перших двох ступенів, а також веду гуртки у Малій академії наук. На базі нашої геофізичної станції працює декілька гуртків Малої академії, а також гурток юний сейсмолог Тросницької ЗО. Діти дуже сюди залюбки приходять, їх цікавить. Ми їх залучаємо до обслуговування приладів. Відповідно, після певного проходження інструктажу. Дітям це подобається. Ми залучаємо до науково-дослідницької роботи. У нас є гурток екологічний, астрономічний, юний геофізик і техніко-технологічний. Хочу, значить,
цим, як кажуть, похвалитися, що вже навіть у навчальний рік тільки почався, а наші діточки з нашої Тросницької загальноосвітньої школи і гуртківці з Фланчківської школи вже побували у Києві, де презентували на другому етапі другого туру конкурсу дослідницьких робіт учнів 6-8 класів у номінації «Альтернативна енергетика», а також «Екологічний будинок», де відповідно учні 8 класу Йокоб, Олеся і Ситар Мар'яна отримали, завоювали друге місце, нагороджені цінними подарунками, грамотами. Їхні, важливо, що ці їхні досягнення публікуються, і ці публікації вони можуть використати в майбутньому, коли будуть вчитися на навчальних закладах і при наборі в магістратуру. Тому що це вже юні сейсмологи. У нас є юні сейсмологи, юні геофізики. Учні 9 класу із корпус Андріана та учениця 7 класу Ігнатишин Крістіна отримали третє місце. Діти задоволені. Тепер ми чекаємо результатів другого етапу майбутнього України. У минулому році у нас були призери, третє місце за них, де навіть отримали грошову премію. Чекаємо. Далі діти нашої школи повинні йти на осінню сесію фізико-математичної школи. Тобто діти бажають. Сільські учні мають змогу побувати в Києві, зустрітися з такими цікавими особистостями, людьми, які пишуть для них книги і так далі. Проводити експерименти, яких, на жаль, у нас немає можливості.